PokerBet. Обирай свій спорт. Безпекова угода з Великою Британією – це те, що додає нам упевненості зараз, поки ми захищаємося від російської агресії та фіксує наші спільні безпекові позиції на весь період до вступу України в НАТО, каже український президент Володимир Зеленський. Велика Британія стала першою країною, з якою наша держава уклала таку двосторонню угоду. Володимир Зеленський підкреслює, продовжимо працювати із іншими міжнародними партнерами для забезпечення нашого безпекового зростання. Крок за кроком робимо Україну сильнішою. Я ж нагадаю, історичний документ 12 січня у Києві підписав президент України Володимир Зеленський та прем'єр-міністр Великої Британії Ріші Сунак. Він діє упродовж 10 років з дати підписання. У преамбулі угоди йдеться, що Україна та Сполучене Королівство Великої Британії і Північної Ірландії сповнені рішучості назавжди припинити неспровоковані напади Росії на Україну з 2014 року та її повномасштабне вторгнення у 22-му, які принесли великі страждання народу України та поставили під загрозу безпеку Європи та світу. Документ містить 9 частин. Це сфера застосування, оборона та безпека, невійськова безпека, політичне співробітництво, фіскальна підтримка, відновлення та відбудова, гуманітарне співробітництво, реформи, співпраця на випадок майбутнього збройного нападу. Слухаємо детальніше. Основні компоненти зобов'язань щодо безпеки, наданих Україні Британією, є надання Україні всебічної допомоги для захисту та відновлення територіальної цілісності в її міжнародно визнаних кордонах, включно з територіальним морем і вільною економічною морською зоною, відбудовою національної економіки та захисту її громадян. Запобігання та активне стримування і протидія будь-якій військовій ескалації та або новій агресії з боку Росії. Підтримка майбутньої інтеграції України до євроатлантичних інституцій, зокрема шляхом підтримки планів реформ України та сумісності з НАТО. Серед іншого, Британія планує сприяти захисту критичної інфраструктури України. Що важливо, але про що ми рідко говоримо, Україна та Сполучене Королівство разом працюватимуть над запровадженням спільного протоколу стримування та реагування на кібератаки з боку Росії, її сателітів та проросійських хакерських угрупувань. Тепер наша держава працює над підписанням подібних домовленостей з іншими країнами на полях четвертої зустрічі радників із питань національної безпеки та політичних радників лідерів держав щодо реалізації формули миру у швейцарському Давосі. Українська сторона розпочала двосторонні переговори з державним секретарем МЗС Румунії про укладення двосторонньої безпекової угоди. Переговори розпочали у межах спільної декларації Великої Сімки про підтримку України. Вони ознаменували підвищення двосторонніх відносин до рівня стратегічного партнерства. Румунія стала 9-ю країною, яка розпочала з Україною двосторонні безпекові переговори та вкотре підтвердила непохитну підтримку незалежності і територіальної цілісності нашої держави, а також її європейського та євроатлантичного шляху.